продовжує роботу автобусний маршрут, який курсує через 7 сіл колишньої першотравневої сільради. Запущений з ініціативи громадської організації «Команда розвитку» 2 місяці тому, цей автобус вже став невід'ємною частиною життєдіяльності цих населених пунктів, розповідає голова Визирської сільради Валерій Стойлакі. Люди дуже довольні, зараз вже нету таких даже вопросов, як нам добратися на трасу, щоб поїхати в город, или поїхати в Доброслав, или приїхати там купити якісь лікарства. 1 мая відкрилася дуже прекрасна соціальна аптека, люди приїжджають, в першу чергу йдуть в соціальний магазин, де покупають продукти дуже качественні і дешеві. І не, якщо люди приїжджають з цих населених пунктів, як Мещанка, Ольшанка, Заря, Конає, вони вже з'їжджаються, покупають і розрішаються, і потім їдуть по домам. Зручність маршруту ще й в тому, що автобус їде через все село Першотравневе, завдяки чому пасажир може вийти в необхідному для нього місці. Автобус курсує точно за розкладом. Це дає можливість селянам чітко планувати свій день, розповідає житель села Нова Вільшанка Сергій Огінський. Допустим, 1 мая мені треба от Комендарного на ту трасу от виїхати. Тобто не ловимо ні попуток, нічого, нас підвезли, спасибо на цьому. Графік нормальний, графік підходить, і я думаю, що утром ну, йде десь без 15:08, і якраз ми успіваємо, і в больницю успіваємо, кому треба по ділам, сільсовет, все нормально. Така транспортна зручність для мешканців сіл колишньої першотравневої сільради стала можливою завдяки допомозі благодійного фонду імені Олексія Ставніцера, який оплатив як пілотний проект 2 місяці роботи компанії-перевізника. Сьогодні можна підсумовувати, чи потрібно так часто курсувати автобусу між селами, або графік можна змінити. Найбільший пік навантаження автобуса – ранковий час, коли люди їдуть на роботу. В денний час автобус часто їде майже порожнім, а іноді за рейс не підвезе і жодного пасажира, розповідає Валерій Стойлакі. Вопрос у нас стоїть для того, щоб зекономити какие-то бюджетные деньги фонда, это фонда, чтобы сделать не каждодневный вот эта поездка этого автобуса, а 3 раза на неделю, понедельник, среда, пятница. Мы этот вопрос еще не поднимали. Я думаю, что это сентябрь месяц, он будет ездить до конца каждый день, а потом с октября месяца мы все-таки будем собираться с этими представителями автобусного парка для того, чтобы все немножко изменить. Оксана Кудапіна проживає у найвіддаленішому від першотравневого селі Міщанка. Тут місцеві жителі найбільше відчувають потребу цього автобусного сполучення, адже від центру села до траси, де ходять автобуси, відстань більше кілометра. Большой плюс, спасибо за этот автобус, честно скажем. И нам удобно, я уже не добираюсь попутками. Вот приехала на трассу, уже подъехала я к самому дому, я не иду с трассы. Вот где мы развернулись, еще километр, вот в деревню надо идти. Это очень тяжело, особенно старушкам, которые не могут ходить. Это ж отсюда села и сюда же приехала. Обычно в понедельник, пятницу, когда базарные дни, они все выезжают, а потом назад приезжают на нем же. У планах керівництва сільради – запустити автобусне сполучення й між іншими селами Визирської ОТГ. Це стане можливим у 2020 році, коли всі 11 сіл Визирської сільради отримують свій об'єднаний бюджет.